критикувати владу дуже легко, тому що влада завжди дає підстави критикувати. Не можна критикувати владу тотально, тому що тотальна критика влади руйнує ту державу, в якій живемо. Ключовою характеристикою влади є управління ресурсами. Тобто, якщо ми живемо в демократичній країні, а не в тоталітарній чи там монархії, ми владу обираємо, і вона управляє ресурсами. Потрібно завжди про це пам'ятати, що немає якогось міфічного бюджету, а є наші з вами податки. Тому ми, перше, не переходимо на особистості, а ми критикуємо систему прийняття рішень. Якщо ми критикуємо систему прийняття рішень, то ми не працюємо на ворога, а ми працюємо на державу. Система прийняття рішень. Наприклад, ми знаємо про те, що були звільнені 5 заступників міністрів. Ну, нещодавня історія, так? Ми знаємо про те, що одна особа написала заяву, сердечко навіть поставила і пішла. Але суспільству не сказали, на підставі чого були звільнені ці заступники, як працювала ця система прийняття рішень. Тому ми критикуємо систему прийняття рішень. І ми говоримо, чому не працює система ProZorro. Є речі, про які ми не говоримо, так, бо вони належать до питання національної безпеки. Але є речі, про які ми повинні говорити. Наступне питання – система прийняття рішень. Чому ми не можемо дивитися телеканал «Рада» як державні діячі, так, яких ми обрали, приймають рішення? Ми можемо зайти в парламент там, в Бундестаг чи де-інде. Ми бачимо, як працює, наприклад, парламент Британії, Великої Британії. Вони показують дебати, і це бувають дуже жорсткі дебати. Але ми не бачимо, як це відбувається в нас. Що робить ворог? Перше, що ворог закидує, він використовує маніпулятивний прийом, який називається «сяюче узагальнення». У владі всі бандити, злодії і корупціонери. Коли ви чуєте «всі», ви повинні розуміти, що це маніпуляція. Тому що один корупціонер, але я переконана, що є люди, які працюють на благо країни, які захищають національні інтереси країни, і ці люди існують в будь-якій країні. Наступне, що потрібно говорити, не можна у владі критикувати персоналії без контексту і, головне, без обговорення повноважень людини, яку ми критикуємо. Тобто, коли багато людей в країні в ситуації з Резніковим вважали, що Резніков, я це читала в соціальних мережах, планує військові операції. Але Міністерство оборони – це політичний орган, який закупкою займається, скажімо, того ж зброєння, все інше, але планування – це питання Генерального штабу і головнокомандуючого Валерія Залужного. Але інформація подавалася, ми не можемо там рухати Резнікова, тому що ми ж війну програємо. Оце нерозмежування. Повертаючись знову, коли стало питання сумнозвісних яєць по 17 гривень, і була критика, знову ж таки, не було критики щодо контексту, хто займався закупівлями, постать, яка була, коли було прийнято рішення. Це знову говориться про системний підхід. Але ми тут стикаємося з чим? Критикувати владу дуже легко, тому що влада завжди дає підстави критикувати. Підстави реальні і підстави, ну, умовні підстави, тому що вона влада, так? Вона завжди є. Чи потрібна критика влади? Безумовно потрібна, тому що якщо владу не критикувати, то в неї вростають роги, і вона починає забувати про те, що вона є обраною, і що влада є менеджерською, тобто вона управляє, вона несе відповідальність. І про це треба їй нагадувати. Як критикувати владу, щоб не нашкодити? Конкретно і локально. Не можна критикувати владу тотально, тому що тотальна критика влади – це деструктивно. Це ми стріляємо собі в ногу. Руйнуємо ту державу, в якій живемо. Критикувати владу завжди конкретно. Хто, що, де зробив не так. І головне, що треба зробити, щоб це виправити. Ось така критика, вона на користь. Коли ви точно знаєте, де ваші інтереси, в тому, щоб змінилася ситуація, на що саме, коли саме.
хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на формування інформаційної гігієни українців. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтесь до чудових людей, які стали нашими спонсорами на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую. І ще одне. Критикуючи владу, люди роблять перший крок. Тобто владі закидають. І дуже мало людей дивляться на другий крок – рішення влади і наслідки. Тобто критика влади повинна бути пролонгованою до результатів критики. Тобто що стало у підсумку? Чи змінила влада систему прийняття рішень? Якщо вона не змінила систему прийняття рішень, то треба казати, що влада не дослухається і починає певні авторитарні дії здійснювати. Ще що критикувати владу? Влада завжди повинна, не хоче, а повинна пояснювати свої дії. Єдиний випадок, коли влада не повинна пояснювати дії в умовах війни, коли це може зашкодити національній безпеці країни. В всіх інших випадках влада повинна звітуватися.